Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії Reeds One. На оригінальній упаковці від компанії Reeds One має бути зазначений логотип, лозунг компанії, назва на декількох мовах, кількість насіння та назва культури. В нашому випадку це новий дизайн упаковки. З іншої сторони пачки має бути обов'язково присутня голограма, кількість насіння, маса тисячі, назва культури, назва гібриду. Також має бути зазначено, чим протруєне дане насіння, застереження щодо використання, партія та інформація від постачальника. Спасибо за внимание! С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.